Вітаю, шановні земляки! Ми знов з вами на вулиці Чернишовській, 59, у затишному будиночку Харківського осередку Національної спілки письменників України. Тут, біля затишного комину, ми зустрілись з харківською письменницею, прозаїком Оксаною Бойко. Оксана Вікторівна, ну от завжди асоціюється проза з якимось великим життєвим досвідом, що людина багато спостерігала, бачила, щось підмічала, а потім це вилилось у прозу. Та ні, якось не шкільних творів все почалося з того, що я почала бачити якісь сюжетні картини. Тобто мені часом здавалося, що в мені прокинувся якийсь режисер, який просто хоче знімати те, що бачить. Пізніше я зрозуміла, що ця уважність і споглядальність, вона має кудись виливатися, оскільки на той момент камери в мене не було, в мене була лише ручка і папір, то воно виливалося на папір. Ну і от у ваших книжках, от зокрема я прочитав оцю книжку «Лайф», тут у вас студентське життя так описується. Це якраз вашого студентства в роки було все побачене і виплеснуте на папір, так? Ну знаєте, говорять, що до чого тільки письменники не вдаються, аби проникнутись якоюсь певною сферою в житті. Хтось, можливо, спеціально йде працювати в кав'ярню, аби взнати психологію людей, точніше, якийсь процес, який відбувається за ширмою, тобто те, чого ми не бачимо. От, можливо, хтось починає працювати десь в театрі, в будь-якій сфері. Але мені здається, що найкраще людина має писати про те, що знає. Тобто в даний момент я вже не можу так описати той стан душі, ті переживання і ті якісь тонкості студентського життя, як було тоді. Тому мені захотілося передати все, що я бачила. Скажіть, будь ласка, лірична героїня цієї книжки – це ви чи це хтось з ваших близьких подруг? Я думаю, що героїня, вона є втіленням дівчини того віку, в якому на той момент перебувала я. В ній відображувалися характери, поведінка, якісь риси характерні тому віку, але частково там є я. Скажіть, будь ласка, батькова рука тут є у ваших творах? Він дивиться, дає поради, мабуть, ні? Ну, знаєте, у нас... Чи ви не показуєте до того, як воно опубліковане, йому зовсім? Не зовсім так. Я йому показую, що воно вже там нашкрябалося. От. Але оскільки він пише поезію, я пишу прозу, то наші смаки розходяться і, мабуть, ставлення до життя розходиться. Тобто моїм літературним редактором є Аня Берездецька. От. Це моя дуже гарна подруга, але не батько. Скажіть, будь ласка, от ви в такому ранньому віці, у 18 ви стали членом Національної спілки письменників України, а на той час що вже було написано? На той момент, коли я стала членом спілки письменників, це було одночасно із виданням збірки «Полювання на новий день». Вона перемогла в міжнародному конкурсі «Гранослов». Я не знаю, чи заслуговувала сама збірка такого прийому, так? Я думаю, що одне основне оповідання «Полювання на новий день» викликало увагу і, можливо, воно було причиною вступу. Я описала історію маленького хлопчика, який збирає пляшки, і на той момент спробувала перевтілитися в нього. Тобто там йдеться про його сподівання, про його сприйняття світу, про його думки, надії, будні. Тобто, мабуть, також дуже схоже на якийсь такий маленький короткометражний фільм. Скажіть, от ви його придумали, цього хлопчика, чи у вас є реальний прототип цього героя? Ну, ви знаєте, я ніколи цього нікому не говорила, але частково, мабуть, то також була я. Було нелегким минуле і нелегким дитинство. Можливо, не хотілося б про це говорити завжди і всюди,
Але, мабуть, справжній письменник повинен прожити різні тяжкості, і приємні моменти, і щасливі, і радісні, і соромитись, мабуть, того не потрібно. Частково то була я, частково то були ті діти, на яких я звертала увагу. І воно разом все перепліталося, але не зрозумівши стану дитини, не відчувши себе на його місці, треба бути, мабуть, тільки дуже гарним психологом, щоб описати все досить реально і правдоподібно, щоб читач повірив у те. На той момент, мабуть, читач повірив. Оксана Вікторівна, ваші студентські роки – це щастя, це гарний спомин чи це якась важка праця? Студентські роки – то формування особистості, то відчуття себе у цьому світі, хто ти є, якесь становлення, розуміння, що таке любов, що таке кохання, що таке пристрасть. Це, мабуть, було дуже схоже на той етап в житті, коли дитина починає дуже-дуже багато задавати питань і не завжди на них отримує відповіді. От студентські роки – це також було повтором того стану, бо я дуже задавала багато питань, але вже не комусь, а собі. І сама вже намагалася знайти на них відповіді. От ви слобожанка, народжена на Слобожанщині. У вас от, зокрема, в книжці «Лайф» дуже багато подорожей на Західну Україну. Вона вас манить? Це ваша душевна якась така тяга? Чи це просто ваші студентські подорожі туди? Західна Україна, я не можу сказати, що вона зараз мене манить, але річ у тім, що там не є Україна не українською. Там, мабуть, серцевина України, і коли я туди потрапляю, десь щось щемить, і мені хочеться писати. Зрозуміло. Відбулася якась реакція, яку я не можу передати словами. Що, ви вважаєте, що там більші українці, аніж тут, на Сході? Ні, просто якась така тривожність, якась така, знаєте, справжність, вона відкриває очі, і ти починаєш бачити третім оком, якщо так можна сказати. Ти починаєш бачити більше, і, мабуть, душа відкривається ширше, власне, в мене. У вас є якийсь план, чи якась перед собою поставлена мета, там, без п'ятьох сторінок сьогодні, життя не буде, чи пишеться так? От сілось, написалось, а потім забулось і тиждень не пишеться. Якісь сюжети вибудовуються, мабуть, протягом тижнів, місяців, інколи років. Є твори, які писалися кілька років. Кожен написаний твір, воно як наче чисто не випечене. Воно замішане і має якийсь час стояти, аби підійшло. Тому, мабуть, такі твори, вони чекають свого народження. Чекають, коли це тісто стане, прийме якусь форму. Але коли воно пишеться, воно ще не зовсім, навіть в якихось там моїх домислах, має форму. Тобто воно просто йде на папір. Немає ніяких планів на якісь великі речі, епохальні такі, типу роману там, і так далі? Так, зараз пишеться міський роман про людей, про молодь. Я думаю, що найцікавіше для читача – це читати і взнавати там щось про себе. Чи то якісь асоціації виникають, чи згадуються якісь переживання, якісь життєві моменти, можливо, якісь плани і цілі. Здаються, що в цій книжці вони тебе надихають, натовкують на наступний крок. Тому мені хотілося б написати якомога правдивіше. І я зараз займаюся тим, що я вивчаю людей різного віку. Часом ходжу з диктофоном. Вони навіть не знають, що я їх записую, але я їх записую. Роблю якісь психологічні замальовки. Звертаю увагу на деталі, на погляди, на рухи. Тобто така от процес написання паралельно з процесом фотографування внутрішнім йде. Скажіть, будь ласка, це буде якесь середньостатистичне українське місто чи конкретне? Місто? Я думаю, що
це буде просто середньостатистичне місто. Але, признаюся чесно, я читаю книжки, які видають «Коронація слова» як результат конкурсу. От. І, мабуть, гарним прикладом і поштовхом є ті сюжети і ті романи. Тому я на даний момент від себе вимагаю максимуму і до себе відношуся, і до свого творіння, до своїх літературних дітей дуже критично. Скажіть, будь ласка, оцей твір буде наступним у ваших публікаціях? Чи щось буде між ним і тими книжками, які вже побачили? Це буде наступне. Я думаю, що поки що на даний момент із маленькими оповіданнями я поставлю крапку. Це буде новий крок, новий етап і в моєму житті, і в житті літературному, і в житті моїх героїв. Ну, в такому разі вам нових звершень, нових задумів, нових народження, нових героїв, нових задумів. Добре, дякую. Це була програма «Слобожанщина. Слово». В будинку на вулиці Чернишовській, 59, Харківського осередку Національної спілки письменників України ми зустрічалися з харківським прозаїком, членом Національної спілки письменників України Оксаною Бойко.